або що. В мене є така дощечка. Верніше, це не дощечка, це було таке поліно, обрізок, це горіховий він. А зараз вже достатньо сухе. І зараз я здеру кору. І ми будемо працювати далі. Якщо у вас круглячок, тобто це якщо круглячок, то його можна розколоти. Що ж, давайте здеремо кору, подивимося, чи часом шашель там не господарює. Так, візьму, зачищу. Що, ніби зразу виглядало, що шашеля нема, але я бачу, тут дирка. От, десь там дирка. Оце поліно пролежало вже 2 роки в корі. То, можливо, тут і є шашельок. Візьму саму товстішу сторону, по саму товстішому місці, підмічаю і тут малюю лінію. Це буде у нас місце симетрії. Якусь собі форму, якусь формуємо собі форму, так? Без сильних заморочок. Чим простіше, тим зручніше, скажімо так. Робимо надріз пилою ось сюди. І надріз пилою ось сюди. Потім тут надріжемо. І тут надріжемо. Це нам потрібно для того, аби коли будемо так колоти, щоб воно далі не відкололо. Тобто, отак. Бачимо, де тріщина. Тут ми спостерігаємо, коли ця тріщина йде, і вона заходить сюди. От, можна взяти собі допомогу киянку. Можна інший брусок взяти дерев'яний. Оп. Тобто ці надрізи. Ці надрізи дозволяють обмежити розтріскування, тобто ми раз і вже далі воно не піде, як то кажуть. Ну і тоді, як я випадку, вже формуємо саму ложку. От бачимо, 10 хвилин, 15 роботи, і ми вже отримали такий зруб, такий силует ложки з тої сторони. Зараз ще я трошки більш частіше зачухаю сокирою і будемо працювати далі. Ну, основна мета, основне завдання – показати, як це можна виконати без додаткових електричних інструментів. Звичайно, я міг це виплатити за 2 хвилини на стрічку пильному, ну, але я спеціально зроблю це відео для того, аби ви могли побачити це наживо. Треба зробити, щоб ложка була трошки з таким прогином сюди. Бачимо, тут навіть сам рисунок показує. От і ми його будемо дотримуватися. Це тут у нас верхня точка, з якої ми йдемо донизу. Наше це сьорбало, назвемо його. От. Умовно позначаємо, що ось сюди,
потім ложка піднімається. Ми зараз цю частину ми заберемо для того, аби сформувати отут саму заглибину. Цю частину ми також зараз обрубаємо сокирою. Заріжу отут ножовкою, тут підріжу. То для того, щоб обмежити сколювання далі. Тобто до якоїсь межі нам раз відкололося, а потім ми собі самі формуємо наш процес. От я беру. Так, і рубаємо далі. Ну тут треба бути акуратним. Близько до руки. Можна так скраєчку брати. Ось цей горіх достатньо твердий. Якщо ви будете робити ложку з берези чи з липи, це буде вам набагато легше. Ну, я вибрав, як то кажуть, непростий шлях. Тепер мушу його пройти. Ось такий елемент скульптури, бачимо. Та, не побоюсь того слова, скульптури, тому що це маленька скульптурна робота. От. Ще таки моя одна така порада, бажано максимально тут зробити, в цій частині, всю роботу. Тому що коли ми зробимо цю, тут виведемо всі тонкощі, а потім будемо тут працювати з цією сьорбальною частиною, то вона буде нам вібрувати от на тій довжині, буде прогинатися, і ми не зможемо досконало відпрацювати цю частину. Так що раджу максимально працювати з цією частиною, ще поки тут не зроблено, вверху ручка сама. Ну і бачимо, трошки треба сформувати такий прогин. Я також це роблю сокирою. Легенько. Що ж, друзі, от така фактурка від сокири виходить. Оце робота з сокирою. Далі вже будемо працювати з стамесками. Рухаємося далі. Створюємо собі такий упор і вже починаємо працювати з стамесками. От. Це бажано. Бачимо, як воно тут вже тугіше йде. І собі таким чином починаємо працювати. Ось цю стамеску я зараз беру. Пряму стамеску. 7/25. І створюю якусь заглибину. Нагадаю, що ми робимо ложку. Ложку ми робимо максимально підручними методами, засобами. З використанням ось цих шести позиційних стамесок, от, про яких йшла мова в минулому відео. От, іменно ці стамески ми побачимо в роботі з цією ложкою. От, перша стамеска пішла в рух. То ми собі створюємо упор. От. Можна собі знову намалювати цю ж вісь симетрії, то аби зберігати більш-менш геометрію. Ну і тут по колу зараз просто вибираємо отут заглибину, а далі будемо рухатися по плану. Мусить бути опора, і я зажимаю рукою тут, і тут прямо в опору. І поперек волокон я зрізаю, легенько прокручуючи отак стамескою. Дуже важливо не просто так штовхати, а штовхаючи прокручувати, і воно легше ріжеться. Нагадаю, це в нас горіх, достатньо твердий, скажу я вам. Стамески я
ще нічого не точив, не підводив. Тобто вони з упаковки прямо до роботи, так скажемо. Працюємо прямою стамескою, наскільки це можливо на першому етапі. Ну, власнику стамески я пораджу отут, отут все-таки натирає, отут трошечки зішліфувати легко ті грані, можливо і ці, вони достатньо гострі. Це прямо механічна обробка, ніхто тут руками не зашліфовував. Ну, під себе це не є проблема трошечки полірнути. Бачите, я вибрав достатньо твердий матеріал. Щоб це було більш показовіше. Все-таки, друзі, ціна вам необхідна. Тому що до якоїсь межі можна робити. Це, як то кажуть, обнявши руками, але все-таки потім опір збільшується. І треба використовувати більш надійніший зажим. Тобто, отак я беру зараз, зажму. От єдине, що зажимати, от зажимати треба напроти опори самої. Тобто, де є знизу опора. Все-таки, коли є додатковий зажим, звільняється рука. Бачимо, я трошечки прокручую, зважаючи на волокна. Тут працює пряма стамеска. Ніякі там не лушкорісні, ще щось. Ви розуміли, що пряма стамеска, вона у нас сама надійніша і сама стійкіша. Її треба використовувати максимально, наскільки ситуація може дозволити. Потім, по мірі необхідності, треба використовувати допоміжні профілі, так як клюкарзи, ті ж самі ножкорізи і так далі. Достатньо тверде. Бачимо, шашеля нема. Нема шашеля. При тому, що заготовка чорнова лежала десь роки два без. От прийшла черга нашої півклюкарзи. Також легенько отберемо. Отак ловимо і оцим краєчком ловимо, от дивіться, бачите, і прокручуючи. Бачите, для чого півклюкарза? Я вам скажу, оці ці ложкорізи, і так далі. Це скоріше вони для м'якої породи. Я не знаю, для твердої це буде достатньо важко ложкорізом різати. Чуєте, який опір? Все, наша пряма стамеска наразі для цього сьорбала відпрацювала. Поки що. Кладемо на бік, щоб нам не заважали. От. Бачимо, ми вже тут ось так виходимо. Не розвертаючи заготовки, але чуть-чуть прокручуємо. Чуть-чуть прокручуємо. Це дуже важливо. Покажу трошечки з іншого ракурсу. Бачимо, як півклюкарза працює над цією, над цим прогином. Красиво ж. Бачимо, отут важко робити клюкарзою. Це все-таки краще робити прямою. Бачимо, тут
його краще використовувати для... Це було би добре для таких глибин. От. Також дуже гарно ріже. Можна тут побачити, як він йде зацеп. І... Не буде краще різати куксу або на трошечки м'якшій породі, якщо брати про, якщо йде мова про ложку. Ось, поки що тут він нам недоречний. Ну, ця клюкарза також, вона більше розрахована для глибини, тобто для кукси, глибше там, де іменно вже ближче до дна, зачищати самі повороти. От. Ну, а ця плоскіша, тобто 3,22, на неї буде добре працювати зовнішній. Вона є максимально плоска серед нашого асортименту. Ну, і ножичком також можна десь зачищати такі більш дрібніші речі. Тепер, як ми сформували більш-менш наше сьорбало, так? Що ми робимо? Ми робимо, нам треба сформувати зараз саму кромку. Тобто ми зараз ось це все, от трошечки нижче все опустимо. Беремось нашу ту 3,22. Тут у нас 8 сантиметрів. І звідси ми плавно опускаємо от туди. От звідси туди і звідси, грубо кажучи, воно буде йти отак. І тоді вверх. Бачите, який гарний ракурс. Ну що ж, друзі, от наше сьорбало. Ми вибрали. Тепер будемо пропрацьовувати цю зовнішню сторону. Цією максимально плоскою. Ось. Бачимо, я тримаю тут саму ложку і стамеску ось так тримає. І формую прямий кут. Потім я буду це знімати. Тут саме важче. Тут можливо ножичок це більше для такої чистої зачистки. І для більш м'якшої породи. Так, бачимо, ось це такий, як ми от пройшли, під прямим кутом намітили. Зараз я ще тут саме важче, максимальний торець. Трохи з тої сторони. Я не стукаю, бо воно може обламати. Плоскенькою стамескою. Бачите, в нас є обмеження. Ми собі можемо таке намалювати. Там контур вже з тієї сторони намічений, а тут ми
Зрізаємо. Кияночкою легенько, постукуючи. Ось так ми крок за кроком. Ну, бачимо, ну, бачимо, для чого ми зробили це так, якби. Це ще також будемо там підправляли, але все ж таки. Тобто цей контур у нас якби пророблений, так як отут. І знову, тут я роблю намітки. Щоб було наявно видно, де треба ще забирати. У нас це нульова точка. І з цієї точки ми будемо брати, верніше десь тут, з цієї точки ми будемо повертати, ще той гор будемо зараз знімали. От до цієї точки плавний. А тут вже звідси підемо ось так. Треба зробити тут дуже тонку кромку, тобто щоб вона не була. Щоб вона не була така груба, як зараз є. Я знову беру нашу пряму стамеску 7,25. Стригаємо за волокнами. Бачимо, що тут вже треба йти волокна тут в іншу сторону. Так, ну що ж, от така ложечка, тут я зачистив, тут є прогин такий, от достатньо такий, як треба, в принципі. От. Тепер залишилося ножичком гарно все зачистити. Ось так. І, в принципі, можна брати до експлуатації. Бачимо, тут все-таки сучок виявився і шашельок. Все-таки він тут у нас попався. Ну, але нічого, це додає життя і автентичності ложці. Бачимо, ножик тут достатньо помічний. Ну що ж, друзі. От і закінчили ми нашу ложку. Ось так вона виглядає. В силуеті, ззаді. От. Бачимо, що ну, можна тут ще зашліфувати, звичайно. Можна і не шліфувати, ще краще трошечки підчистити. Можна покрити масловоском бджолиним на натуральній основі, чи іншим маслом, яке дозволяється для харчових, ну, тобто для посуду дерев'яного і так далі. От. А можна і так залишити, тобто воно також може функціонувати в такому чистому вигляді. Ще от в такому ракурсі подивимося. І зараз кілька слів скажемо про наші стамески, зробимо маленький підсумок. Ну що ж, давайте почнемо. Тобто ця стамеска от, максимально використовувалася, це плоска 3,22. Потім використовувалася ось ця стамеска плоска. Тобто пряма 7,25 і ось ця напівклюкарза 8L30. Ці три стамески використовувалися найбільше і допоміжним, тобто чистову обробку, от таким ножичком ми вичищали.
Ось. Ця клюкарза. Ось L, тобто 9A20. Вона практично тут не застосовується. Вона, так як я вже згадував відео, буде застосовуватися на глибинах. Це коли буде кукса робитися, тобто дерев'яне горнятко. І так далі. Тобто там на глибині треба буде зачищати. Ось це буде сам раз. Ну і цей різак ми пробували трошки, як він ріже. Це також скоріше на більших об'ємах. Тобто це можливо якийсь таріль, це можливо якийсь піднос такий з заглибленими. Тобто такий. Або також можна використовувати для кукси. Але це вже треба фіксувати деталь і двома руками працювати. Тобто можна і від себе, можна і на себе, і в бік. От, ось так. Тобто от такий короткий підсумок от, на сьогоднішній день. Зараз я ще заправлю ці стамесочки. Тобто ми бачимо, я їх додатково не заправляв. Виняв з пакуночків і зразу до роботи. Зараз я їх заправлю. Тобто вони зараз в нормальному вигляді, але зараз, так як я ними трошки попрацював, я їх зараз заправлю, запаковую і відправляю замовнику. І як бонусом я даю ще замовнику ось таку липову заготовочку для ложки. От випилив на стрічкопильному станочку. До речі, перша ложка, перше криволінійне випилювання на своєму станку стрічкопильному. Ось. Так що товщиною тут 40 в плюсі, тобто буде куди поіграти тут з рельєфом. Я думаю, то буде корисна така заготовочка. Частенька липа, ось так. Так що, друзі, такий виріб, такий майстер-клас, такий урок. Задавайте запитання, можливо, не все сказав в відео. Можливо, виникли у вас по ходу якісь запитання або виникнуть. Задавайте запитання, не стидайтеся. Підписуйтеся на канал, дивіться мої ще там давніші відео. Ось. Та все, ставимо вподобайки, коментуємо. Все. Всім до зустрічі, всі бувайте здорові. Творчих успіхів. Так, ну що ж, друзі, а ті, хто додивився це відео до кінця, хочу показати вам кінцевий результат, вже реально кінцевий. Я ще трошечки все-таки підправив стамесочками ложку, тобто забрав тут ззаді, тут було слід від шашеля, от, і трошечки більш надав таку трошечки тут ізгиб такий, і як бачимо, тут також трошечки таких ліній додав. Як на мене, дуже цікаво і оригінально. От, я залишив також якби трошечки ближче до кори. Ну, такої живизни лишити захотілося. А ось тут всередині, я просто лишив фактуру від різця. От. Ось такий горішок, з горіха це така ложка получилася. Ну що ж, давайте покриємо воском на бджолиній основі. У мене є спеціально заготовлений для таких справ. От, віск. Така баночка, я її трошки розігрів. І будемо покривати, втирати. Будемо втирати, покривати. Запах, я вам скажу, ще той. Запах люксусичний. Це віск натуральний, на бджолиній основі. Виготовляє Ігор Громуляк. Він також займається, ну, він, у нього це хобі, він сегментним точінням займається, точить всякі
там вазочки, тарілі з сегментів. Ну і він виготовляє такі за власним рецептом, такі з натуральних інгредієнтів, такий віск. Спеціально, ну тобто тут все натуральне, можна не переживати. Я таких 3-4 слоя нанесу з переривами. Бачимо, трошечки міняє текстуру, тобто колір горіх. Перед тим я трошки розігрів, поставив біля пічки сам віск, щоб він став трошечки теплий, розігрівся, став рідший і втираю. Все, чекаю, поки висохне оцей перший шар. Нанесений і нанесу ще наступний шар. Ну що ж, друзі, ось ложка, перший шар після нанесення першого шару воску. Ось вона так виглядає, висохла. От. Бачимо, як гарно лінії проглядаються самі, такі плавні. Ну і тут як от на фактурці. Проти світла якраз. Так що зараз покрию наступним шаром. Можна, як то кажуть, очікувати закінчення карантину і збиратися на природу варити уху. Гарно ж. Дуже гарно переливається от сама структура від різця, правда ж? Все, друзі, зустрінемося. Всім па-па.